Коаліція за вакцинацію. Міністерство охорони здоров'я запустило проєкт зі щеплення проти COVID-19 осіб вікової категорії 60+, у віддалених населених пунктах, до якого долучаться 7 областей України, зокрема Закарпатська. Є розпорядження Кабінету міністрів України, яким затверджено національний план вакцинопрофілактики населення від COVID-19, і однією з пріоритетних груп охоплення є саме вікова категорія старше 60 років. Відповідно, згідно плану, до кінця 2022 року ми повинні охопити 80% населення вікової групи 60 років плюс вакцинацію від COVID-19. Наразі Закарпаття. Станом на сьогодні рівень вакцинації на Закарпатті охоплює близько 30% літніх людей. Для того, щоб ми змогли досягнути бажаних темпів вакцинації серед даної категорії населення і виконати план до кінця року, Міністерство охорони здоров'я спільно з громадською спілкою «Коаліція за вакцинацію» розпочали проєкт у декількох регіонів України, зокрема там, де відсотки охоплення є не досить високими, з метою покращення досягнення цілей. На території Закарпатської області обрали громади, де розпочнуть проєкт з транспортування мобільних вакцинальних бригад до мешканців віддалених населених пунктів. Відповідно до показників охоплення були вибрані дві громади Великоберезнянщини, це Ставненська і Костринська, де охоплення вікової групи 60 років плюс відповідно на рівні 9-12%, тобто є вкрай низькими. Відповідно, визначено графік виїзду мобільних бригад, визначені окремі механізми, якими будемо залучати і формувати прихильність даної категорії населення до вакцинації. І цей проєкт стартував в лютому, заплановано 20 виїздів мобільних бригад. Ми очікуємо хороші результати від даних виїздів, і якщо цей проєкт буде успішним, я більш ніж впевнена, що він буде успішним, ми можемо його потім проєктувати на інші громади, інші райони Закарпатської області. Для проєкту виділять дві мобільні бригади, що будуть їздити за графіком до населених пунктів обраних громад. У зазначений день та час мешканці будуть мати змогу щепитися від COVID-19.